Привіт усім любителям страв на грилі! Сьогодні ми приготуємо надзвичайно смачну та корисну страву – качину грудку з овочами та ягідним соусом. Почнемо з підготовки качиної грудки. Зробіть надрізи на шкірці, уникаючи проникнення в м'ясо. Це дозволить жиру рівномірно витопитися під час приготування. Маринуємо грудку спеціями на ваш смак. Для додаткової ароматики можете додати цедру апельсина. Далі переходимо до начинки. Для цього нарізаємо кріп, петрушку, базилік, чебрець, розмарин, в'ялені томати та часник. Вид нарізки неважливий. Головне, щоб інгредієнти були рівномірно перемішані. Сир натираємо та додаємо до суміші. Готову начинку кладемо між двома філе, а третьою грудкою накриваємо зверху. Туго зав'язуємо все разом. Викладаємо нашу страву на грилі і готуємо на непрямому жарі при температурі 120-140 градусів. Ми будемо готувати на низьких температурах, щоб надати грудці ще більшої соковитості. Готуємо до досягнення внутрішньої температури 74-77 градусів. За 5 хвилин до завершення приготування змащуємо качину грудку соусом унагі для насиченого смаку. Потім нарізаємо та подаємо з ягідним соусом. Це не просто м'ясо. Це справжнє гастрономічне задоволення, яке поєднує в собі насичений смак, ніжну текстуру та користь для здоров'я. Після того, як зняли м'ясо з гриля, дайте йому відпочити близько 5 хвилин. Як і яловичі стейки, качину грудку найкраще обсмажувати до ступеня медіум або медіум рейр. Це дозволяє зберегти м'ясо соковитим і ніжним. Це все на сьогодні. Качина грудка з овочами та ягідним соусом – це справжнє свято смаку, яке ви можете легко приготувати на своєму грилі. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові смачні рецепти. До нових зустрічей і смачного! Yeah.